Доброго вечора. На часі найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі про таке. Насіневий фальсифікат. Міліціянти викрили підпільний цех з виготовлення насіння. Комунальників під контроль. Батогом і пряником активізуватиме роботу цих служб Кіровоградська міськрада. Рухайся зі смаком під дощем. У Кіровограді відзначили другу річницю перемоги у Майданці. Докладніше у випуску. В області викрили підпільний насіневий цех. Збитки – 7 мільйонів гривень. Підробивши торгові знаки відомого бренду, 36-річний житель одного з районів Кіровоградщини через торговельні мережі реалізовував звичайне насіння замість елітного. Бізнес-підприємець організував у себе вдома. Там правоохоронці знайшли понад 5 тисяч паперових мішків, фіктивні сертифікати відповідності, маркувальні етикетки, станки для фасування продукції та десятки мішків із насінням. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, розслідування триває, збитки від незаконної діяльності компанії обліковуються на суму понад 7 мільйонів гривень. Адмінпослуги – поштою. Губернатор Андрій Ніколаєнко підписав меморандум з «Укрпоштою». Згідно нього, адміністративні послуги можна буде замовляти та отримувати у відділеннях зв'язку. Про співпрацю домовлялись під час засідання Комітету з економічних реформ. Говорили на ньому і про створення центрів з надання адміністративних послуг. Їх до кінця року повинні відкрити у кожному місті обласного підпорядкування, а в усіх районах мають запрацювати дозвільні центри. Втім, в Устинівському та Ульянівському районах з роботою зволікають. Проблеми виникли і в Знам'янці та Світловодську. Та їх керівники обіцяють найближчим часом питання вирішити. Ми ввели штатну одиницю керівника центру, підібрали людину вже, яка готова для цієї роботи. Почне роботу наш центр, це сесія пройде 18 червня, в липні центр почне роботу. Є завдання президента, і ми маємо його виконати, тому що воно безпосередньо співпадає з інтересами громади і економіки. Це зменшення тиску на бізнес. Завдання – створити такі центри по всім містам обласного підпорядкування і всім районним центрам. Кіровоградська мерія перевірить роботу комунальних підприємств. Таке доручення очільник міста Олександр Сенсус дав своїм заступникам. Вони мають перевірити, як комунальники виконують те, що обіцяли зробити за останні півроку. За підсумками ревізії, старанних працівників преміюють, недобросовісних покарають. На горіхи від міського голови за невчасно виконану роботу вже дісталося підприємству «Міськсвітло». Протокол виговоряку директору за обіцяння і невиконання. Розглянути їх плани, що заплановано, що зроблено. Щоб пам'ятали, сьогодні у Кіровограді пройшов мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Подія приурочена 152-й річниці з дня перепоховання поета на Чернечій горі у Каневі. О 9-й ранку перші квіти до підніжжя пам'ятника поклали керівники області і міста. Слідом усі бажаючі. Потім на Майдані біля Шевченка декламували його вірші та співали пісні. Важливо зробити все можливе, щоб кожен ще раз і ще раз згадав той великий подвиг, ті слова Тараса, якими проникнуті майже всі його твори, які підкреслюють велич української нації, які закликають боронити свою землю, пам'ятати, що Україна – це то є найкраща держава в світі, ми, українці, є великою нацією. З ними не засумуєш. Вокалісти, музиканти, майстри пензля й голки, ті, хто знається на ляльках-мотанках і ротангових меблях, усіх цих людей зібрав клубний фест у Соколівці. Але тут лише кращі з кращих. Протягом року райони змагалися у талантах. І от кульмінація – нагородження переможців. З самого ранку на Майдані біля клубу «Свято». Соколівці поспішають сюди звідусіль, а от гості здалеку вже на місці розкладають привезене. Глядачів беруть хто чим – Тетяна Іванець ляльками-мотанками. Кожна з них символізує щось світле, а деякі, зізнається майстриня, схожі на неї. Оця лялечка – це фортуна лялечка. Мені сказали, що це я. Я дійсно фартова жінка. Жіночки з народного хору «Калина» дивують костюмами. Їх їм пошили у Харкові до ювілею колективу. Своїм же співом аматори тішать глядачів ось уже чверть століття. Це таке натхнення ти отримуєш після цієї репетиції, після репетиції. Ну, так же ж і після концерту.
також, так що це треба просто любити. Починається фестиваль з презентації талантів кожного району. Гостинний Голованівський вітає і частуванням, і співом. Зелене є жито вже зіжну. Інші не поступаються, демонструють своїх майстринь з вишиванками, картини земляків, співочі таланти. На згадку дарують сувеніри, а от олександрійці взагалі презентацію оформили у міні-виставу. Зібрав батько компанію, не величку, але чесну. У нас поєднано, скажімо так, і досвід, і молодість. І це дає у нас дійсно результат. Після огляду нагородження перше місце дісталося Новоукраїнському району, друге – митців з Олександрійського та Гайворонського районів, а третє місце розділили три районних будинки культури. Крім відзнак, новенькі мікрофони і не тільки переможцям. Щоб всюди було так, як у районі переможців, активністю обласної влади не обійтися. Зацікавленими мають бути керівники на місцях. А ще очільники господарств, де працюють люди, мусять дбати і про їх відпочинок, каже губернатор. На державному ж рівні тема культури на селі в пріоритеті. Є ініціатива президента, а кожна ініціатива вона буде підкріплена фінансуванням. Я впевнений, що в загальнодержавному масштабі це питання сільського розвитку культури на селі буде вирішуватись. І ми, як обласна влада, беремо на себе зобов'язання допомагати районам, але райони повинні кожне село, кожен сільський клуб, кожну інфраструктуру соціальну, культурно-соціальну інфраструктуру села, вони мають її бачити і робити все, щоб вона розвивалась так, як це потрібно громаді. Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем. Туристичний вікенд на хуторі «Надія». Заповідник музею національного значення відкрив сезон змістовного відпочинку. Вихідними туристам пропонують розважальні і концертні програми, виставки, інтерактивні розваги, зустрічі з талановитими людьми, також екскурсії з заповідником та відпочинок на природі. Щосуботи на хутір відправлятиметься автобус від обласного театру «Ляльок». Від'їзд о 10-й годині ранку. Запрошуємо глядачів на хутір «Надії», запрошуємо наших і гостей нашого міста, і міських жителів відвідати цю чудову газу. Тут дуже зараз гарно, зелено, прохолодно, і в спекотній день можна отримати насолоду не тільки від гарної пісні, там, від теплого слова, переглянути наші експозиції, наших музеїв і відпочити на хуторі «Надія». Це великолепно. Ми тут вже другий раз. Ми були в тому році на відкритті, дуже подобається. И сегодня вот увидели рекламу, решили приехать. Детям вообще красота, свежий воздух, есть где побегать, беседки возле речки уже пошли. У Кіровограді змагались команди школи безпеки. Вміння діяти в екстремальних ситуаціях показували 12 команд зі всієї області. Цього року спортсменам ускладнили завдання, ввівши низку нових правил. Як з ними справлялись учасники, розкаже Інна Примак. 12-та дня в наметовому містечку Гамірно школярі обідають та перепочивають після ранкових змагань. Нам тут дуже подобається, тут природа. Ось наш прапор. Нам тут дуже весело. Сьогодні у нас буде багаття, точно. Багаття. Ми будемо сьогодні хавати картошку. Це дуже весело. По обіді до роботи спортсмени готують спорядження та отримують останні настанови від тренерів. Вже за годину у них нові випробування. Система. Карабіни, вірілки, перчатки, шлем. Все, що можна, щоб не вбити. Цього року у змаганнях взяло участь понад 100 учасників. Програма насичена, кажуть організатори. Школярі змагаються на пожежно-рятувальній дистанції, долають зону техногенної аварії, демонструють навички з основ медицини. Щороку у нас змінюється дистанція, вводяться нові, скажімо так, деякі етапи або полегшуються, або змінюються. Ну, ми не стоїмо на місці, власне, орієнтування відбувається по нових умовах, відбувається подолання смуги перешкод. Ці школярі намагаються правильно надати медичну допомогу. Під пильним наглядом професійного лікаря роблять штучне дихання та масаж серця. Отак, при цьому лікті зміниться. І ти, коли робиш, ти не просто руками нажимаєш, ти всім корпусом нажимаєш. Поки одні лікують, інші демонструють основи скелелазіння. Поки що у спортсменів не все виходить. Судді фіксують низку порушень. Якщо суддя скаже «стой», значить треба стояти. Та скільки ти зараз? Бо не було. Команда Вірьовкіна. Я тут виборочний. Нарушення правил. А команда із Долинської відтворює роботу пожежників. Менше ніж за хвилину хлопці та дівчата долають низку перешкод та гасять полум'я. Перепригнули стіну, потім пробігти бум, потім правильно розказати,
Ну, щоб по порядку вогнетушитель, як ним пользуватися. Правильно затушити вогонь. Отлично соєднити шланги і як можна швидше добратися до фінішу. На думку освітян, такі змагання важливі для фізичного розвитку школярів. Вони сьогодні тут, вони сьогодні демонструють свої якості, мабуть, ті, які не змогли продемонструвати на уроках, мабуть. Чи не все, що можна було на уроках фізичної культури. І чим більше буде проходити таких заходів, тим більше дітей будуть проявляти свої здібності. Тривали змагання 3 дні. Перемогу виборола команда із Добровеличківки. Другими стали спортсмени із Новгородки. А третє місце дісталось команді із Онуфріївки. Інна Промак, Олександр Катеруша. День за днем. Святкували танцюючи. В Кіровограді відзначили 2-ту річницю перемоги в проєкті «Майданс». На центральній площі місцеві колективи влаштували масовий танцювальний флешмоб. Привітати майданцерів спеціально приїхали Сергій Ларін та Олександр Шаталов. Разом з губернатором Андрієм Ніколаєнком вони подарували обласному центру ще 10 дитячих майданчиків. Окрім того, на площі відбувся концерт за участі Ділі Кувалдіна та гурту «Друга ріка». Не зірвали запланованого навіть сильна злива та град. Разом з усіма під дощем святкувала і наша Дарина Романська. Таким танцювальним флешмобом розпочали святкувати 2-ту річницю перемоги в Майданці. Одразу після масового танцю розпочалася злива, а згодом град. Однак погода свята не зупинила. Не зупинив ні нас, ні нашого дитинка. Ми дуже раді присутствувати тут, на цьому концерті. Ми давно хотіли сюди прийти, але, звісно, погода взагалі супер. Ну, майданці – це класно. Кіровоградці ховалися під парасольками, танцювали під дощем та бігали по калюжам. Однак злива не вщухала, і це поставило під загрозу зриву, телетрансляцію та запланований концерт. Однак танцювальний марафон продовжився. Я рад, що діти, яких ми намагалися встановити, уберечь від дождя, сказати, що хватить виступати, давайте будемо робити перерив. Вони сказали, ні, ми бойці, ми доказали, що ми танцювальна столиця, ми це зробили 2 роки тому, і ми доказуємо це ще раз. Це більше проблема, мабуть, для людей, которые смотрели, потому что все-таки хочется расслабиться под солнышком, но так сложилось. Вот, это, как сказать, нас дождь преследует еще с майданца, поэтому в порядке вещей. Привітати кіровоградців спеціально приїхали Олександр Шаталов та Сергій Ларін. Разом з губернатором Андрієм Ніколаєнко вони подарували обласному центру ще 10 дитячих майданчиків. Каждый двор, который считает, что в нем должен появиться эта детская площадка, должен собрать необходимое количество подписей, передать его в оргкомитет, и обязательно там появится детская площадка. И эта добрая традиция, которую тогда заложили наши майданцеры, будет продолжена и в этом году. Далі були подарунки музичні. Сергій Ларін та Мирослав Кувалдін заспівали традиційне «Кікі-кікі Кіровоград». Ми завжди в Києві, от, Шаталом, со всеми мыслями. Мы кировоградцы, а у нас в Кировограде мы всегда говорим так, поэтому действительно я себя чувствую, ну, чувствую кировоградцем, неотъемлемой частью кировоградщины. Насправді пісня «Кіровоград» дуже добре сприймається в усіх куточках нашої країни. Завдяки цій пісні у всіх кіровоградців буде привід побалакати про своє місто, де б вони не знаходилися. У Львові, чи в Донецьку, чи в Індонезії. Ще одна пісня про Кіровоград у виконанні Ділі. Співак принципово не дивиться телевізійних шоу і про Майдан дізнався від кіровоградців. Ні одного випуска. Я навіть не знав, що це таке. Я просто постійно проїжджав і бачив, що на Хрещатику відбувається щось під надписью «Майдан». І тільки потім вже в Кіровограді я узнав, що відсюди ребята побіділи. Мені прямо тут і розказали. Далі лазерне шоу, танці та виступ гурту «Друга ріка». Кіровоградці святкували до опів на 12-ї ночі. Дуже подобається. Чому? Тому що тут багато танців і багато пісень. Буквально щойно приїхав годину тому до Кіровограда зі Знам'янки, перед тим з Києва, перед тим з Німеччини. І потрапляю на це чудове свято. Місто у вогнях, люди ходять, надзвичайно гарні люди, надзвичайно гарне місто. І я надзвичайно тішуся своєму поверненню сюди. Завершився святковий концерт, присвячений 2-й річниці перемоги у Майданці, вже традиційним для танцювальної столиці грандіозним феєрверком. А також пісною Кіровограду виконання Ділі Дарини Романської, Ілля Зеленкіна для програми «День за днем».
Якщо вас зацікавив цей матеріал, його та весь інформаційний випуск ви можете переглянути на сайті каналу kirovograd.dtrk.tv. Знаєте про щось цікаве та важливе, повідомляйте на електронку редакції dzd.news@ukr.net. На цьому поки що все. Залишайтеся на каналі Кіровоград. З нами цікаво. За кілька хвилин на вас чекає тема дня. Не перемикайте. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. У сучасному календарі можна знайти неймовірно велику кількість різноманітних свят, починаючи з професійних і закінчуючи просто іменинами. 23 травня нарешті настала черга святкувати свій день неймовірно цікавим істотам, а саме черепахам – тваринам, що символізують мудрість, багатство і довголіття. Саме останнє, тобто довголіття, особливо важливе для черепах, адже через життя надто близько з людськими масивами багато з них гине, наприклад, під час міграції на дорогах від автомобілів. Маємо надію, що ситуація буде тільки покращуватися, і у Всесвітній день черепахи буде зроблено багато корисного для цих істот. Якою ж саме буде погода 23 травня на Кіровоградщині, я розповім просто за мить. В студії з вами Анна Усікова. Вітаю! Отже, по Кіровограду та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – 12-17 градусів, в день – 23-28 градусів тепла. Температура повітря по місту вночі – плюс 13, плюс 15, в день – 25-27 градусів, вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 12 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди. І залишайтесь з нами на хвилі каналу Кіровоград. Поразка на 93-й хвилині. Головківський «Укргроком», граючи 50 хвилин у більшості, втратив очки у домашньому поєдинку проти свердловського «Шахтаря». Гірники – незручний суперник для наших земляків. У попередніх трьох іграх із «Шахтарем» «Укргроком» забив лише один м'яч і здобув одне очко. Нарушить статистику, яка... Статистика – це... Хотілося, звісно, виграти, але, бачите, не повезло. Не вдалося зламати неприємну традицію і у цьому матчі. У першому таймі ключовим моментом стало вилучення на 39-й хвилині за два попередження гравця «Шахтаря» Павла Таранухи. Але граючи більш ніж половину матчу у більшості, господарі створили біля воріт суперників небагато по-справжньому небезпечних моментів. Так, перший удар у створ воріт гостей стався аж на 66-й хвилині. Нападаючі не пробили ні разу поворотом, як ми можемо забити? Якщо не стучишся в двері, ніхто тебе не відкриє. Саме влучності у двох схожих моментах біля воріт «Шахтаря» не вистачило півзахиснику «Укргрокому» Олегу Волкову. На 70-й та 78-й хвилинах він двічі пробачив суперників. Гості ж своїми шансами скористалися більш майстерно. Так, на 50-й хвилині за «Укргроком» зіграла поперечина воріт. А на останній хвилині матчу гірники провели швидку контратаку, і Віталій Пономар ударом головою поховав надію господарів здобути бодай одне очко. 0-1. Несподівана домашня поразка «Укргрокому». Говорили одно на установці, і всі дні ці підготовки були, всі готувалися до цієї гри, наігрували щось, а виходить, тільки почалася гра, почали робити зовсім все інше. Не знаю, це... Психологія самих футболістів, вони можуть чуть не допонімають, що у нас стоїть задача. Втратив очки і донецький «Шахтар-3» – головний конкурент головківської команди у боротьбі за путівку до першої ліги. Донеччани вдома зіграли в нічию із кременчуцьким «Кременем» 1-1. Тож «Укргроком» залишився на першому місці у групі «Б». «Шахтар-3» відстає на одне очко. І тепер у трьох останніх матчах сезону у наших земляків немає права на помилку. Три ігри треба виграти обов'язково. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.